спеціально для мого однодумця, побратима Володимира Філіхова, для його Facebook, YouTube та інших сторінок, які він веде, пробиваючи інформаційне дно. Ну що, продовжується свавілля. Кабінет Кіщури вирішує долю окремих людей, а насправді це доля всього українського народу, адже якщо суди продовжать в такому темпі, часто і в закритому типі, виносити рішення, часто це заслуги відбувається, то дуже тяжко буде іншим людям, навіть не про українську руку, виборювати свої права по різних питаннях. І ви знаєте, у нас реально колосальний шанс зараз цю планову олігархічну суддівську систему пов'язану. Це ж московити нам закинули 91-й при відновленні незалежності. От. І оце в Бородняк воно в нас є. І оця система служить, на жаль, тим планам, які, в принципі, керують країною. Але вони відчувають, що колосальний опір українського народу їх пожене. І на ці посади суддівські будуть достойні правоохоронні структури, я маю на увазі, саме достойні люди будуть очолювати і приймати ці суддівські рішення, судді, прокурори. І так само поліції будуть, ймовірно, повернутися нормальні, адекватні, бо частина просто ушла, не витримала то тиск. Ну і за що ми стоїмо, боремося. У нас колосальний шанс зараз змінити цю саму систему, цю негідну, плану олігархічну. Я в цю працю свято віримо. І тому лутому скалу, один до одного, плече до плеча. Навіть якщо ви не з проукраїнської руки, як і я, і кажу, так, і Володимир Філіхов. Але ходіть, бо це резонансні справи, це той нам інструмент, ось, беріть і робіть свою активність, ламаємо цю стіну. Легкої перемоги ніхто нам не обіцяв. Оцю стіну, ну, це символічна стіна, її тяжко поламати в моїй руці. Але якщо у нас десятки тисяч, а то й мільйон стане, вона просто винесе цих їдрених тінів. І тому це символічна ця стіна, ми її зламати можемо лише нашою активністю. Нашою присутністю. Ну, знаєте, як на Майдані, плече до плеча. У мене просто дрожче, коли я цих людей різні бачу, які ходять на суди. І ці суди, до речі, продовжуються по всій Україні. І за що закликаємо з братом вас. Ходіть, це колосальний шанс у нас на майбутнє покоління, але це зараз інші. Ми на майбутнє покоління закладаємо цей фундамент ото чесності, відкритості української України. Бо я бачу українську країну, де прокурори чесні, судді чесні, громада вже не виходить так, як ми на суди там, чи ще десь закликаємо, борючись за права свої та інших. А спокійно дійсними своїми справами займаються, де кожен із нас поважає поліцейського, де кожен із нас вертається до тих суддів, де судді, до речі, не будуть в режимі онлайн рішення виносити. До речі, я вам скажу, одні ті самі безкребетні судді і ті самі прокурори, до речі, судді тих же патріотів, вони суди міняються в локальні точки. Але точно ті самі судді, до речі, по яких вже мають би кримінальні справи йти. Бо нормальний, адекватний суддя, він не візьметься за суди, ну, не тільки по патріотам. І взагалі адекватний суддя не візьметься за те, що завтра, в принципі, його чесне ім'я просто зганьбить. І так само поліції є достойні, але частина вже вийшла. Частина той костяк, який є, ми закликаємо. Не кидайтесь люди на всіх, бо в кожній структурі є нормальні, але, на жаль, покидні, які не вчищені. А коли ви входите з цих структур, ви даєте місце для негідників, для тих самих беркутів. Я саме маю на увазі тих конкретно дегенератів, які проти України були, проти народу і з мисленням про російську. І так само, якщо ми будемо кидатись на них, вони більше люди, тому ми завжди закликаємо поліцію. Не уходьте. Є громада, яка вас підтримує. Так само ми з вірою входимо на суди, з вірою в майбутнє справи. Давай. Адже
і тим самим підтримуючи майбутніх суддів, які прийдуть на місце цих покидьків, я по-іншому не скажу. І тому вже наговорив, вже на кримінальну справу, поки. Шановний український народ, не спіть, прокидайтеся, реально у нас колосальний шанс змінити Україну. Ми зараз можемо через хребет ламати будь-яку ось гідру. Тому я говорю, планова олігархічна система, яка торкається кожного з нас, насправді кожного. Всюди побори, всюди наволочі, яка диктує нам, як жити. Хоча б не погони, що вони серки, все міняється. Воно потихеньку міняється, але не в тих масштабах, тому що народ спить. Це правда, народ спить. Легше сидіти на дивані, нам розказують, що нам робити. А, і ще люблю цей треш такий. Патріоти, які виїхали за кордон, нам розказують тут, в Україні, що нам тут робити. Ідіть ви в сраку. Бо справжні патріоти, вони ось ходять з вами і ламають цю стіну і виривають цю голову з кінця. Так, слава Україні, друзі, єднаємося, перемоги. Ми за те, щоб чесні суди були, неважливо, хто би, що би. Нема довіри до суддів, і тому така недовіра взагалі тим, хто в будь-якій структурі займає посаду. Одне пов'язує друге. Тому ми не конкретно за когось виходимо, ми виходимо за чесні суди. Це наша позиція справді. Якщо винен, хай відкрито буде, садимо. Не винен, але суди відкриті, відпускаємо з компенсації. От як, наприклад, по справі Шеремета. Нульова доказова база, жесть. Пом'якшення. Та людей ще мають гордо випустити і ще нагороди дати, компенсація, матеріальна фінансова компенсація за ці роки знущання, за те, що люди без родин були здорові, до речі, і час, який не відновить. Максимально на рівні держави ці Янукович. Зеленський, в принципі, той самий Янукович, який вийшов. Має публічну з тим Аваковим, який вже не міністр. Але воно це лайно нікуди не ділося, я говорю щиро. Оці всі покидьки, і ці судді, всі мають публічно вибачити по справі. По справі, до речі, по торнадо теж нульова доказова база. Ми це пам'ятаємо, все те саме продовжує. Люди сидять, по частині хоч чуть випускають. По справі, те саме, суди навіть не пускають на поруки, щоб люди були вдома. От нещодавно були на суді міліцей. Борис Павлович. Ось таке. Справа по Семенчу. Точно те саме. Людина мала колосальний шанс. Людина знала і в правоохоронних органах, і в військовій. Людина, в принципі, була радником по всім двіжам міністерства. Де, як, що можна зробити, аби приблизити перемогу. Людина з досвідом. Дуже нульовий, абсурдний, знаєте, доказова база, що він на якусь там групіровку. Військове формування, яке там в усьому світі є військове формування, ну це три. Тим паче він відкритий. Він без виїхати, але залишиться. До речі, завдяки би правоохоронцям, патріотам міг би виїхати. Не хоче він залишитися в Україні. І так само інші могли. Але люди залишились в Україні і давай суд. Ми за те, щоб чесно